Від карантину потерпають і тварини в притулках. Представники різних зоозахисних організацій кажуть, чотирилапими банально майже нікому опікуватися, а їхня кількість не змінюється, а навпаки. Активісти ледь не щодня рятують якусь тваринку. Більшість співробітників притулків уже звільнилися на користь самоізоляції або через обмеження в русі транспорту. Також суттєвою проблемою є брак ліків. Допомогти тваринам можна як грошима, так і їжею. Необхідні також одноразові підгузки. Приносити можна, ми договорились з клініками Зеліс. Є на лівому берегу і на правому. На Слобожанському 54 і на Івана Мазепи проспект, бувший проспект Петровського 45. В Зелісах готові приймати для вірності передачки, але ми там вже... там каким-то попутним транспортом будемо забирати, коли там щось заберемо.